Всем привет! Сьогодні відео про ремонт дома. Батя тут немножко стенку заделав. Так вот у нього получилось, вирізав все. Зверху чуть-чуть треба ще закидати було. Тоді ми стінку винесли, змістили сюди, зробили чуть-чуть менше комнату по окну. З батьком вчора, позавчора я коли виклав 1,5 ряд, бо тут битий шлакоблок, газоблок, він виставився. А батя вчора сам вже до верху дійшов. Потім без мене доклав ще ряд половину, а потім оці, виходить, два ряда з верхніх сам доложив вчора. Був матеріал, як кажеться, то хто хоче, той зробить. Хтось би взяв його та просто вибросив би на мусорку. Він битий, це з цієї сторони я вам так показую. Він ще більш-менш, з тієї сторони він куски угли відколені. Низ потихоньку батько клав по 2 ряда, щоб вистаювався хорошенечко, схвачувався. Буде штукатурити. Це ми забрали, вибрасували, строїли амбулаторію, і який поломаний там прийшов в пачки, або який упав там із висоти, коли його клали, або вже не там приклеїли неправильно, або ще щось. Його вже повторно не використовували, їх вибрасували. Ми їх всі забрали, тому що їх утилізували, там сказали вивозити мусор. Ми вивозили мусор і строїтельний матеріал ми забирали. У нас тоді з батьком, там батько працював і нас наняли вивозити мене. То ми забирали весь шлакоблок цей, тобто газоблок. І батько тут зробив з нього стіночку. То, хто хоче, той зробить. І то, хто думає про економію, зекономить. Один такий газоблок зараз стоїть в примерах вроде бы 120 гривен штука. Потому что на поддоне 20 штук и там именно такого размера, це у нас 60 на 40 и толщина 20. Така у нас 2800 стоит поддон. Вот это гривен 121. А так він получився дармовий, тільки за доставку. Ми його сюди привезли, склали акуратно. Там уже із кусочків, то що обрізках викидалися теж в них. Його теж можна використовувати, головне робити перев'язку. Стоїть він ідеально, схвачується. Так що продовжуємо потихоньку робити. Знімати не можу, коли ми робимо, тому що зачасту мене тут немає. Я на роботі більше. Поки визивають, то пахота на мотоблокі, люди всі взялися садити огороди з цим коронавірусом. То треба працювати, заробляти гроші, батько поки роботи немає. Телефони не продаються, на ремонт телефони не приносяться. Батько займається ремонтом і огородом. Так потихонечку зробив. Ще ось знизу треба пошпаклювати тут стінки, цю стінку пошпаклювати. Ставить двері сюди, пошпаклювати откоси і тут вже обустраювати комнату під жилье. Це комната сестри, вона тут буде займатися танцями, вона танцює, займається на пілоні, воздушна гімнастика типу такої що. То ми тут ще пілон будемо встановлювати по центру комнати, десь примерно там де рулетка стоїть. Міряли. Тут пілон, тут меблі так поставити, щоб вона могла крутитися, ноги розкидувати, щоб вона доставала до стін якраз по центру. Все зробили. Так. Окошко тут будуть мінятися, може бути на євро, якщо заработаємо на пластикові. Так що от так потихонечку працюємо. Це я сьогодні родителям спахував город, поки вихідний. Поки не визивають на основну роботу із-за карантину цього, то треба працювати
на себе. Спахав їм огород, спахав сусіду огород, трохи заработав та вирішив зняти, показати, як вона є. Так що підписуйтеся, смотрите, продовження буде. Будем весь дом делать. За це лето, может быть, сделаем, пока карантин, сезона нет. Отдыхающие, может, не приедут. У нас карантин продлили до 24 апреля. Казали, ще продлять до 15 мая. Ну, хто знає, буде чи не буде продлеваться. Поэтому вот так вот работаем то, что можем. Всем спасибо, кто смотрел. Всем пока.